Кирилл Тимошенко в галстуке, він почне перший. Ну, добрі новини, усі заручники, вже ви бачили, сюди прийшли, всіх висвободили. Я хотів би сказати, що це, ну, дійсно така співпраця, яка була сьогодні, спецоперація і поліції, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та і всіх інших, хто допомагав. Вона допомогла тому, що люди всі живі і все добре закінчилося. Що цьому передувало? Ви знаєте, що зловмисник хотів, у нього були вимоги щодо того, щоб президента, також інші особи опублікували пости, відео і так далі. Президентом особисто було вирішено вийти на зв'язок з цим зловмисником. У нього пройшла телефонна розмова, був переданий телефон, передали телефон, пройшла телефонна розмова, в якій президент довго говорив з ним, може хвилин 15, може трошки менше. І вмовив зловмисника випустити трьох людей. Ви бачили, що це була літня жінка, вагітна ще одна і хлопець 15-річний. І тільки після цього президентом було вирішено опублікувати відео, яке ви бачили також, для того, щоб були випущені всі інші заручники. Така була домовленість, все пройшло гарно. Я думаю, що можна надати слово поліції та Службі безпеки, вони нададуть більше подробиць. Перш за все, я хочу подякувати колегам, які працювали сьогодні. Хочу подякувати особисто Євгену Ковалю, який мав безпосередній контакт з терористом там 4 рази чи скільки ти мав декілька разів. Хочу подякувати президенту, який прийняв рішення, яке привело до того, що люди живі і терорист в наручниках. А фільм этот, о котором говорит этот человек, хороший. И не надо быть таким долбанутым, чтобы устраивать такой кошмар для этих людей на всю страну. Фильм можно посмотреть и без того. Пока все. Самая лучшая операция – это тогда, когда не проведено жодного выстрела. Зараз жодний выстрел не проведено, люди звільнені. Дякую за співпрацю з правоохоронними органами, журналістами, за порозуміння і весь колектив, який участвує в цих заходах. Дякую. В якому стані люди? Ну, за попередньою нормально, медично, да, оглядають, нормально. Зараз ці люди тут, ми оглядають кожного, зараз їх кормять, дають воду, питають, які питання, зв'язуються з близькими. Так, вони повинні дати первинні покази, зараз це все буде зроблено. І так, ну, в цілому, ну як, просиділи 10 часов під палящим сонцем в закритому автобусі з сумасшедшим рядом. А так люди в нормальному стані. Мусимо спростувати інформацію щодо пораненого, тобто це було блефування, скоріш за все. Жодних поранених немає. Жодних поранених немає. Жодних поранених нема, жодної іншої вибуховки, яка закладена в інших містах, нема. У нього дійсно був функціонуючий пістолет, функціонуючий автомат. У нього дійсно була одна граната бойова. Тому загроза була. Все в минулому. Дякуємо. Що було далі з затриманим? Проводиться слідчі дії, стаття 258, терористичний акт. Можна пана Коваля почути, тому що він вступав в контакт. Власне, як це вдалося і як поводився терорист? Ви знаєте, як вдалося, завдяки командній роботі спільно Служби безпеки України, разом ми розуміли і будували комунікаційний міст. Нам це, мені здається, вдалося. Завдання було зрозуміти, що відбувається в автобусі, який клімат, де знаходиться підозрюваний, в якому стані заручники, чи є поранені, побудувати комунікацію, зрозуміти настрої. Від цього залежав план подальших дій і результат спецоперації. Нам вдалося зробити це перемовинами завдяки допомоги президента. І я думаю, що це гарний результат і так має бути. Був неприємний момент один, коли в господина Коваля вистрілив этот терорист, и там пуля прошла там, наверное, сантиметров 15-20. Сантиметров 15-20 через стекло. Это был тот момент, когда мы переживали, но, слава богу, мы смогли вернуть его, так сказать, к разговорам, и Женя продолжал. До останнього моменту, як себе вів? Він вів напружено, був в такому стані в нервовому, але все ближче до кінця він розумів, що ми виконуємо наші зобов'язання.
відповідно, фрагменти перемовин і певні психологічні фактори зробили свою роботу. Тому нам вдалося досягнути цього результату. Він вийшов з машини, поклавши зброю, так як ми йому і вказали, треба зробити. Тобто він вже не супротив, не чинив опір останній. 13 людей. Спочатку 3, а потім 3 плюс 10. Давайте філософські питання будемо обговорювати в парламенті чи в інший час. Добро? Я б такий, щоб ні у кого зброї не було, а всі ми тільки любили друг друга. Чи затриманий готувався до цієї операції заздалегідь, чи це було якось так спонтанно? Не готувався. Готувався, у нього є спільники, зараз по спільникам працюють, вже деякі затримані. Яка його мета основна була? Він неуравновішена людина, він нарисував у себе свій мір в голові, він придумав свою місць цьому міру, він сформулював якісь тезиси. Його спільники затримані, в тому числі пару часов назад в Харкові один товариш затриманий у нього, з которым он имел деловые контакты. Там изъяли несколько единиц оружия, патроны, взрывчатку и так дальше. Гранаты. То есть это такой себе криминальный мир, который долго-долго сидел в тюрьме, который нарисовал свое понятие справедливости и свое понятие ценности человеческой жизни. И так, к сожалению, случилось. И хорошо, что все живы. В другой ситуации спецназ должен был играть на поражение. Слава Богу, что обошлось так. Его ждет очень долгий тюремный срок. Скільки спільників було в ньому? Це таємне слідство, давайте дочекаємося, щоб слідчі. Так. А можете озвучити, скільки отримала ця активна фаза, і коли ви зрозуміли, що треба йти на штурм, чи що там відбулося? Ми чули тільки потужний вибух. Вибухів було кілька. Так, да, техніка. Одній вибух, останній – це спеціальний інженерний вибух. Це було відвлечення, так сказати, ситуації, це була планова ситуація. І ще до кінця розуміючи, що злочинець, що він може викинути. Операція йшла з 20:30 до 21:30, ми планували, що все закінчиться. Так воно, в принципі, плюс-мінус відбулося. Скажіть, чи збираються забороняти громадські формування, які все-таки володіють? Шановно, я вам наступного разу ще отдельно дам інтерв'ю з цього питання. Можете зараз? Ні, зараз не можу. Чого? А? Тому що я хочу жити щасливо, так же, як і ви хочете. Друзі, є питання по сьогодні? Чи можна нам когось із заручників поспілкуватися в присутності психолога, якщо це можна? Зараз з ним працюють слідчі, тому... А вони будуть всю ніч тут перебувати? Зараз вони працюють слідчі, потім це всі свободні українці. Якщо хочуть спілкуватися, будуть з ним спілкуватися. Вони не затримані, з ним працюють слідчі. Уточніть, будь ласка, він сам віддав заручників, чи все-таки було захоплення? Після діалогу... Він вийшов із машини після того, як домовився з нами. Вийшов, після нього вийшов генерал Коваль і ще два наших співробітника. Його затримали. Бойці Служби безпеки, так сказати, забезпечили заходи безпеки. Після цього вийшли заложники, і ми їх запроводили сюди. А яка остання домовленість із ним була? Що домовленість? Домовленість ще раз можемо повторити. Президент провів з ним перемовини. Відпустили трьох людей, після цього президент опублікував пост. Після цього були випущені всі інші люди. Така була домовленість, довгий розговор був. Довга розмова, але вийшли на таке і... Для збереження життя людей. Тобто, по суті, останнє слово зробив президент Володимир Зеленський, він пішов на домовлення з Володимиром Зеленським, так? Президент Зеленський пішов на те, щоб люди були цілі. Дякуємо йому за це і вам добрий день. Чи було в нього ще зброя, чи відповідно це було чим? Ось в цьому автобусі, в самісінькому центрі Луцька, близько 12 годин терорист утримував заручників. Ось ми бачимо, це центральна площа міста Луцька, ось на землі лежить підозрюваний. Йому вже відкрите кримінальне провадження і, як сказав міністр МВС пан Аваков, йому загрожує дуже високий термін ув'язнення. Ось ми бачимо, що його підвели правоохоронці, поліцейські роблять живий ланцюг. На щастя, звільнення заручників, я нагадаю, обійшлося без жертви. Те, що нам казав пан Максим, який отримував заручників в нашій розмові, що є поранені, це він блефував. На щастя, всі живі і здорові. Зараз з людьми спілкуються медики та психотерапевти, психіатри, аби якось владнати ситуацію. Розуміємо, що 12 годин в автобусі на палючому сонці без води – це не просто висидіти. Я нагадаю, що дозволив пан Максим
дати людям воду лише під вечір, десь орієнтовно о годині 8. Тобто це чималий термін. Лише після того, як він поспілкувався з Володимиром Зеленським особисто, було відпущено 3 людей. Це літня жінка, жінка при надії, а також хлопець 15-літній. Після того Володимир Зеленський опублікував відео, яке від нього вимагав терорист, і тоді вже було випущено всіх. Інформацією є Арсена Авакова. Я нагадаю, що терорист здався сам. Вийшов з автобусу і ліг на землю. Крім того, Арсен Аваков заявив під час брифінгу, що у Луцького терориста, так його вже назвали в засобах масової інформації, були спільники і одного вже з них затримали у Харкові. Заступник Офісу президента пан Тимошенко заявив, що Зеленський говорив з терористом близько 15 хвилин і після того пішло зрушення в справі. Володимир Зеленський вже написав свій пост, що вітає всіх, хто боровся за звільнення людей у Луцьку і фактично за їхнє життя. Ми всі переживали теж за розвитком подій, напрацьовували плани та змінювали з огляду. Ми не втратили нікого і це насправді перемога. Журналісти запитували Арсена Авакова щодо зброї, яка є в людей на руках у зв'язку з антитерористичною операцією та Майданом. Арсен Аваков від відповіді утримався, сказав, що це питання політичне. Ми бачимо, що журналісти ще чекають і сподіваються на те, що все-таки вдасться поспілкуватися із кимось, хто був у заручниках. Але насправді розуміємо і всі прекрасно, що стан людей, м'яко кажучи, втомлений. Вже завтра в телеканалі на телеканалі. Вже завтра на телеканалі НТА дивіться більш обширний матеріал від моїх колег. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся, мовимо українською.